Náš kostol, v ktorom práve teraz sa nachádzame, sa volá kostol svätej Faustiny Kowalskej. Це настоятель храму, отець Павло, своєю рідною словацькою мовою розповідає, в честь якої святої названий храм – Черниці Фаустини. За його словами, коли побудували костел, хотіли придбати образ святої, та не було де. Ніхто з українських іконописців доти її не писав. Фаустина померла в 39-му році, і за її маленькою чорно-білою фотографією городоцький самобутній художник Петро Войталюк написав Фаустину та подарував ікону храму. Десь біля місяця. Масляними фарбами писано. Отець Павло каже, художник написав і подарував костелу 8 образів святих, які зараз прикрашають храм. Якби він їх нам продав, він би заробив пару тисяч доларів. А він це все подарив. Не раз питав, як би йому віддячити за це, але він завжди так якось, ну, каже, це пожертва на храм. Іконописець про себе розповідає, на художника не вчився та малює з дитинства. А першу ікону, каже, написав у свої 13 років у 1969 році. Написав мамі в подарок. Зараз та ікона знаходиться в Забайкалі аж. Отець Павло каже, не кожна людина писатиме образи святих. Вже саме то, що хтось має таке натхнення написати щось на Божу славу, це вже добре, правда. Петро Войталюк розповідає, перед тим, як сісти за написання святого образу, потрібно духовно приготуватися. До сповіді причастився, помолився, як говориться, приступаю до роботи. Був в мене випадок, це не помолившись, не причастився, приступив, вилітає з рук кісточка, прокотилася по іконі. І, як говориться, замість того, щоб за годинку закінчити, тиждень мусив той шар знімати, тому що фарба пішла. Художник каже, образів написав чимало, скільки не рахував, більше дарував, якісь і продавав. Ксьонзи, вони не постійно надумують на самому місці, вони переїжджають. І той придбав, тому подарив. І так знаходяться мої ікони, мені дуже приємно. Австралія, Канада, Іспанія, Польща. Біографії земляків, які мають таланти до мистецтв, записують, упорядковують та друкують на принтері місцеві бібліотекарі, каже провідний бібліограф Неля Гуменюк. Ми вибираємо людей яскравих, які проживають у нашому місті, і ми хочемо, щоб саме інші люди знали про їхні таланти, їхні цікаві долі, їхню творчість, їхнє мистецтво. Зараз бібліограф працює над упорядкуванням біографії художника-іконописця Петра Войталюка. Талант, якого дуже яскравий, який малює в різних техніках. Підтримуємо таких поетів, письменників, які проживають в нашому місті, початківців, юнь, яка друкує, і видаємо в таких невеличких книжечках. За її словами, за минулий рік знайшли ще двох землячок, про яких планує написати. Одна вчителька, одна звичайна жінка в Яромирці проживає і пишуть вірші. І тепер про ці вірші будуть знати інші люди. Із її слів, книжка про самобутнього художника-іконописця Петра Войталюка побачить світ за місяць. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.